кафедра, яка займається євроінтеграцією. Звичайно, це досліджується і теоретично, і практично потім йдуть випускники працювати там на державні органи і так далі, але наскільки воно це виконується, ну це вже питання. Наступне запитання. Олександр, чи прийняли Конституцію ЄС Європарламенту? На даний момент? Останній місяць дивилась тільки новини про Євромайдан. Пано, є ще запитання? Секунду. Будь ласка. Київ на Україні займає одне з провідних місць в промисловості і розвитку, так? У мене запитання таке. Які галузі найбільш розвинуті на сьогодні в Києві? Ну, в цілому, от скажіть, будь ласка, бо Київ – це найбільш розвинутий центр України. Дякую. Фінансова галузь дуже розвинена. Представництво... Що підприємство майже ніяк не працює. А це ваші фінансова, це зрозуміло. На жаль, в Україні взагалі все менше підприємств працює, ну більш такі там фінансові послуги, будівельні послуги. Да? Ще запитання і прохання, це напевно буде вже останнє запитання до лектора Паньолі. Я бачаю, скажіть, будь ласка, а які ви бачите шляхи зменшення диспропорції між промисловим виробництвом продукції Східної України і той Західної? І в рамках Євросоюзу як це може вписуватися? Диспропорції, можливо, ну, як ми знаємо, цей принцип вирівнювання різних регіонів, це втягування більш якихось депресивних регіонів до більш розвинених. У нас є дуже великий потенціал, наприклад, туристичної галузі, які майже не використовуються. Багато є інноваційні кластери також можуть відкриватися. Тобто, не знаю, я не бачу ніяких перепон, наприклад, високотехнологічні галузі. Чим би ні? І на Західній теж. У нас закон, наприклад, про вільні економічні зони, він був прийнятий, функціонував дуже багато часу, бо були там спеціальні департаменти, Мінекономіки і так далі, які цим займалися інноваційною діяльністю, але на, як показало дослідження, майже всі ці вільні економічні зони ніяких прибутків не приносили, інвестори туди не приходили. На жаль. Панове, дякуємо.